Ми сьогодні організували благодійну акцію з продажу домашньої здоби, пиріжків та хліба. Гроші збираємо на громадську організацію «Сталеві мурахи Центр». Ці гроші будуть використовуватися для купівлі солярки, так як ми волонтери і нам потрібно від кордону, наприклад, до деокупованих там сіл, містечок доставляти гуманітарну допомогу. Гуманітарна допомога йде безкоштовно, а от, на солярку грошей, на жаль, не вистачає, тому ми постійно проводимо збори і сьогодні вперше вирішили зробити таку акцію з продажу домашньої здоби. Вирішили зробити такий благодійний розпродаж пиріжечків, щоб зібрати кошти, так як вже донатів все менше і менше, зібрати на паливо для того, щоб їздити гуманітарку забирати, допомагати ЗСУ. Так як я цим займаюся з початку війни, коли була тероборона, я пекла. Я сама повар по професії і мені треба, щоб були всі ситі. І от така ідея до мене прийшла вночі прямо, так як дали мені сталеві мурахи, там, де ми з ними співпрацюємо, борошна, олії, і ми там вже все добрали і вирішили зробити таку акцію, щоб зібрати небагато хоч коштів, спробувати. Якщо у нас вийде все, ми готові продовжувати далі. Як сьогодні піде, пілотна сьогодні акція. Взагалі плануємо хоча б раз у 2 тижні, якщо все буде добре, такі акції проводити. Запрошую долучитися до сторінки «Сталеві мурахи Центр» у Фейсбуці. У нас там виходять всі анонси, також звіти, тому запрошую.